Zdravo, ja se zovem Miodrag, ja sam iz Beograda i Srbije. Ja razmovljaju ukrajinskuju. Ja meškaju u Belgradi, cestolica Srbiji, ja inženjer telekomunikacija, a zaraz zajmaju se programirovanjem. Ja živ u Ukrajini 3 roki, u Ljubovi, це вже було з 2005 до 2008 році, працював у Ljubovi i коли я приїхав в Україну, я не знав ні російську, ні українську мову. І як жив у Львові, я вивчив українську, щоб міг спілкуватися, дружити, музику слухати, книжки читати. Всі, як з ким я працював, всі говорили українською мовою, то я вирішив українською. Українська мова подібна до сербської мови, так що багато є подібних слів, відмінків. По-сербськи буде все, по-сербськи буде све. Так що це дуже, це, наприклад, слово дивно. Є ще й конструкція «дуже непогано». У нас немає таке конструкції, це дуже дивно. Або добре, або погане, а дуже непогано – це якось не. Зараз я вже читаю новини з України постійно, музику слухаю українську, і так що намагаюся не втратити контакт з мовою. Вдома спілкуюся переважно сербською мовою, але є часи, коли я українською спілкуюся, але зараз вже більше це на сербською. Я познайомився з майбутньою дружиною, ще коли я дуже погано говорив українську, не міг навіть спілкуватися, то міг спілкуватися спочатку по-англійськи, да? Але потім вже вона мені також досить допомогла, щоб я почав говорити українською. Так що там, потім вже зараз вдома ми вже спілкуємося так, кожен на своїй мові, але в мене є час, значить, можливості, час потренуватися зараз, коли українською ще, да. В нас є донька, так, і там написано, щоб вона зрозуміла обидві мови і вивчила, тому ми говоримо кожен своєю мовою, коли спілкуємося, а потім так, коли ми самі, як говоримо, коли сербською, коли з українською. Дитина однаково добре розуміє і говорить обидві мови, да. Наприклад, коли мама її забирає з школи, вона автоматично перемикається на українську мову. Тобто, а я їй задаю питання по-сербськи, вона переключається і відповідає по-сербськи. Я зараз розумію російську, я не можу говорити, але розумію, коли до мене звертаються по-російськи. Да? Але в Києві просто бувало так, що я щось питаю по-українськи, мені відповідаю по-російськи, я не знаю, що мені кажуть, де важко просто. Наприклад, у Києві в ресторані був офіціант, я просто говорю український, а він російський. Я йому кажу, ну я не можу замовити, бо я не розумію, що ви мені кажете. А він каже, ну я вибачаюся, я не вмію це казати по-українськи. Так, це дуже дивно. Я коли трохи вивчив українську мову, іначе дивитися телебачення, в Україні мені дуже дивно було, наприклад, ведучий задає запитання українською мовою, а гість відповідає російською. То я міг практично чути запитання, а відповідь я не розумію. Я і сьогодні не можу зрозуміти, чому люди не говорять. Мені ясно, ці старше покоління, яке, не знаю, вчилися у Радянському Союзі, що там їм може бути легше по-російськи говорити чи що. Але молодші я не розумію. Це просто я не знаю, як пояснити, чому не вивчити рідну мову. Немає якогось пояснення, навіть 15 років після того, як я повернув із України, я сьогодні ще, коли йду в Україну і все, я й далі не можу зрозуміти, як люди чому люди не говорять українське. А я думаю, просто і не хочу напиратися вивчити українську мову, ці молодші. А старші, може, не знаю, займаюся, вже, може, думаю по-російськи, якщо не знаю, у школі більше вчили російську мову, там це було років 40 і все, але сьогодні вже Україна незалежна, майже 30 років, тобто всі, яким до 30, мали би говорити українську мову вже, так? Українською, будь ласка.